Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвіїв. На сході України триває перемир'я, але яка ціна цього миру? Чи залишиться Донбас в Україні та чи стане він, власне, українським? Ми говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Валерій Губерський, громадське об'єднання «Заступ», керівник Львівської обласної організації. Дякую, пане Валерій. Валерій Веремчук, керівник Народної самооборони. Дякую, пане Валерій. І політолог Олександр Горбач. Пане Олександр, дякую, що ви прийшли до вас на ефір. Панове, ну, власне, президент пояснив, що таке особливий режим для Донбасу. Ну, власне, на вашу думку, чи потрібен він взагалі? І про що ми можемо говорити за таких умов? Це загальні фрази, які були передані пресою, вони абсолютно нічого не пояснюють. Це, зрозуміло, буде тільки з законопроекту, якщо такі подадуть в Верховну Раду, підготують нам, що його мають подати, тоді ми можемо зрозуміти, що це таке по суті. Але моя думка сьогодні, що ніякого спеціального статусу Донбасу, тобто захопленим, окупованим територіям, сьогодні давати не можна. Поясню чому. Насправді, ми давно про це говорили, вимагали, громадське суспільство, і багато політиків це підігрувало, цю тему, що потрібна децентралізація. Так, потрібно сьогодні повноваження місцевим органам не тільки на Донбасі, а що у Львові, в Галичині, чи в Центральній Україні, чи на Полісі. Не потрібно мати повноваження для громад, не потрібні кошти. Потрібні самим розпоряджатися коштами, бюджетами, а не віддавати в Київ, а потім за невідомо які схеми і відкати отримувати на ту яму чи на той дах якусь копійку. Тому мені здається, що сьогодні, як скажімо так, в інтересах України, в інтересах українців, які живуть на Донбасі, сьогодні потрібно говорити про децентралізацію, про повноваження місцевих органів, так як, зрештою, приклад Польщі. Ми часто там всі буваємо, бачимо, що сьогодні дала Польща ця реформа, як сьогодні живуть села, селища, так звані гміни, тут за 60 кілометрів за кордоном. Ось. І ми бачимо, що сьогодні люди готові вже ці повноваження, скажімо так, ефективно використовувати. Ми бачимо приклади самоорганізації населення, зокрема, там, самооборона, яка наша у Львові вже півроку функціонує, діє, часто заміняє міліцію набагато ефективніше. Ми бачимо, як в Маріуполі сьогодні, на Донбасі, люди об'єдналися, самоорганізувалися і почали зупиняти агресора, показувати, що вони українці, і вони не хочуть, щоб приходили освободителі з російськими прапорами і звільняли їх. Тому сьогодні питання не спеціального статусу, який, напевно, заморозить цю територію і узаконить ці окуповані території загарбниками. Сьогодні питання для децентралізації, для повноважень саме в місцевим громадам має йти. А Донбас, звичайно, як частина України, буде в цьому контексті. Дякую, пане Валерію. Власне, пане Валерію, в мене до вас запитання. От місцеві органи влади, так, яким можна надати повноваження. Які це можуть бути місцеві органи влади на Донбасі? Власне, чи це не будуть ті самі терористи, які вже п'ятий місяць ведуть війну з українськими військами? І яка взагалі вам видається зараз ситуація на сході України? Які ваші прогнози з таким? Дякую. Ну, перш за все, мені здається, що коли ми обговорюємо цю проблему, то треба розуміти, що ми не обговорюємо її теоретично, коли є мир і спокій навіть на даній території. На мою думку, ключовим і головним сьогодні це те, що гинуть люди. Нічого не може бути дорожче за людське життя. І поки відбуваються військові дії, і гинуть люди, і мирні, і наші хлопці, які воюють там, стримують агресора, то, на мою думку, необхідно якнайшвидше знайти поки що варіант для того, щоб зупинити кров. Ми потім можемо обговорювати при участі європейських органів, при будь-яких міжнародних інстанціях, які можуть долучити до цього процесу, як нам бути. Але перша теза, яку я вважаю необхідно сьогодні зробити, це зупинити воєнні дії, тобто зупинити кров, це перше. Друге, Україна є неподільною, і це є ключовим для розгляду всіх подальших питань. Які статуси можуть бути? Тимчасові, на якийсь період. Однозначно, що це має бути українська влада, а ніякі окупанти і самопроголошені самозванці так звані. Але як? Якими методами, шляхами це вирішувати? Ну, наразі це надзвичайно складна проблема, але я вважаю, що в першу чергу необхідно зупинити воєнні дії
і приступити до, можливо, широкомасштабного міжнародного обговорення з залученням максимально всіх інституцій, які можуть бути, для того, щоб обговорювати статуси будь-кого і будь-чого тільки в межах України. Іншого варіанту ми просто не розглядаємо, що якісь комусь преференції, самозванцям, проголошенцям і так далі. Просто треба зрозуміти, нам дуже тяжко відчути все ж таки в мирному Львові, що щодня люди знаходяться в підвалах, щодня гинуть мирні люди, які не мають електрики, які не мають елементарних норм, а там є також і діти. І це в першу чергу треба зробити, треба призупинити це все і далі обговорювати в форматі, який, напевно, сьогодні наша зовнішня служба президента вирішують і шукають шляхи, як це можна зробити. Дякую. Пане Олександре, власне, ну чи є компромісом оцей особливий статус для Донбасу, на вашу думку? Чи, можливо, можна було знайти інші шляхи врегулювання східної кризи? Ну, справа в тому, що нічого особливого в цих регіонах я не бачу, крім того, що там гинуть люди, і крім того, що там знаходиться значна частина проросійських сил. Знову ж таки, Порошенко, то, що він пояснював цей особливий статус, там можна зустріти, проглядається лише те, що ця територія все ж таки залишається українською. Тобто, що означає сам статус особливості, буде більше зрозуміло після того, як буде прийнято закон про особливий статус, про який говориться от якраз в Мінських протоколах. Але знову ж таки, слід зауважити, що президент наш Петро Порошенко утримав державу в той час, коли будь-яке рішення є непопулярним. Тобто, чи це є перемир'я, знайдуться критики на те, що потрібно продовжувати війну і навпаки загострювати її. І якщо навіть буде війна, то знову ж таки знайдуться критики, що треба було б мирним шляхом це розв'язати. Тобто, це непопулярні рішення, і якраз про це свідчить також те, що самі Мінські протоколи підписував не Порошенко, а другий президент України Кучма. От. Про що це може свідчити? Що є якісь домовленості, про які ми не знаємо, власне? Про те, що... Обов'язковою складовою будь-якої політики є таємна дипломатія. Тобто не виключено. Ми про це можемо лише здогадуватися, можемо фантазувати, але якась таємна складова, я переконаний, є. Право опережає реалії завжди. В чому вона полягає, невідомо. Будемо бачити, якесь світло пролиє, напевно, цей закон про особливий статус цих регіонів. Хоча ми вже почули, що дія угоди про асоціацію з Європейським Союзом, яку ще Україна не ратифікувала, але ось має бути ратифіковано, відкладається на рік. Я переконаний, що це якраз одна з один сигналів. Ратифікація буде завтра. Я говорю про дію, що дія угоди, початок дії відкладається на рік. Це вже наводить на певні зрозуміло, що вся, скажімо так, агресія Путіна, вона була спрямована на те, щоб не віддати Україну в, скажімо так, в європейську зону політики і спілкування, щоб втримати, щоб пам'ятаємо, що почався Майдан та не підписання угод. Ну, Янукович, зрозуміло, грав повністю на стороні Путіна. Сьогодні ж, коли українці поміняли режим, прийшла нова влада, бачимо, що всі ці дії вже закінчуються ось такими перекладаннями терміну вступу угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Що буде за рік? Ну, думаю, що... Важко спрогнозувати, звичайно, час нестабільності. Розглядаючи цю проблему, треба розуміти також, що, на жаль, ми в даній ситуації з Росією не є повноправними гравцями, враховуючи фактори Європи, яка відіграє, можливо, найключовішу роль в тому всьому, яка пов'язана з тим самим газом російським. І от саме продовжуючи пана Олександра, по таємній дипломатії, зрозуміло, що ті тезові заяви, які там чи інакше лунають, чи з вуст пані Меркель, чи з інших європейських чільників, то вони десь проливають світло на те, що ж там відбувається в тих кулуарах,
і про що йде розмова. І, на жаль, на сьогодні, ну, для нас, як для України, сама позиція Європи, вона не є такою конструктивною в нашому розумінні, як хотілося б, напевно, більшості українців. Чи є взагалі зараз можливість з ким домовлятися на Донбасі? Так? Про що ми говоримо, коли ми говоримо про те, що будуть формувати місцеві органи влади? Хто будуть ці люди, які прийдуть до влади на Донбасі? Чи це будуть терористи, чи це будуть, можливо, п'ята колона Москви, якої там є досі достатньо, чи це, можливо, будуть якісь місцеві еліти, які ще там залишаються? І взагалі, коли ми говоримо про Донбас, ми говоримо і про зону АТО, і про ті області, які наразі є під контролем українських військових. Так? Ну, розумієте, будь-які вибори присутності терористів, людей зі зброєю, чи того під російським прапором, чи то якимось так званим ДНРівським чи ЛНРівським, ну, результат завідомо зрозумілий. І ніхто там ніяких протоколів бюлетні врахувати не буде. Що потрібно, то й напишуть. Тому це фарс, якісь вибори тоді, коли на території присутні загарбницькі війська. Ось, який цей фарс, який може їм узаконитися, так? Вони можуть і б'єса, і кого хочеш, ну, зробити і мером, і депутатом, і ким йому заманеться. Ось, ми ж знаємо так званий псевдореферендум, який був по ЛНР-ДНР. Тобто там було чи той самий кримський псевдореферендум в Криму, коли потім навіть на сайті президента Росії сказали, що там було 15%, от ця інформація швиденько пропала, бо треба було показати 70-80% явки. Ось, тобто, ну, це зрозуміло. Тому сьогодні, поки там є присутність ворожих військ, чи терористичних військ, найманських військ, сьогодні вибори, вони просто можуть узаконити цих загарбників. Ну, але домовленості були укладені якраз представниками терористичних організацій, так? Тобто ми знаємо, що Захарченко, який підписував цей документ, він аж ніяк не є місцевою елітою Донбасу. І, власне, тоді що виглядає? Що наша влада йде на компроміс з бандитами, яких би мала все-таки заарештувати, і тут, власне, йдуть такі домовленості. Пане Валерій, як ви думаєте, складна ситуація? Говорячи про вибори, погоджуюсь з колегами відносно виборів під дулами автоматів. Угу. Звичайно, що це вибори в великих лапках, називаємо це так. І взагалі, що сьогодні називати там, я маю на ті зони, де відбуваються безпосередньо бойові дії, бо все ж таки Донбас не повністю знаходиться в зоні АТО, є і мирний Донбас, ну, я думаю, що там все зрозуміло, там ніяких проблем не буде. Що сьогодні взагалі називати, кого називати елітами і взагалі електоратом в тих зонах, де йдуть бойові дії, коли ми знаємо кількість людей, тисячі, десятки тисяч, які виїхали з цих територій, і все це наводить на роздуми, а взагалі, чи є доцільність саме в цих зонах, де відбуваються бойові дії, проводити вибори, ну, скажімо, на тих певній кількості дільниць, які там знаходяться територіальним розподілом. Можливо, це питання, якщо завтра воно буде розглядатись так, як анонсовано в Верховній Раді по особливому статусу, можливо, щось і передбачено нашими депутатами саме як варіант вичленити от саме цю зону з процесу виборів, а тільки залишити той Донбас, який є український в тому повному конституційному розумінні цього слова. Бо ми не можемо лишити області від їхніх представників в Верховній Раді. Це теж абсолютно неправильне рішення було. І тому, відповідаючи на ваше питання, чесно кажучи, мені дуже важко зрозуміти, що таке сьогодні еліти там, і що таке електорат? І з ким домовлятися? Тобто, хто може потенційно голосувати, хто потенційно може організовувати ці вибори в статусі дільничних комісій, окружних комісій і так далі, тобто всю процедуру. І от все це наводить на думку, а чи доцільно. Можливо, буде знайдено якесь компромісне рішення в межах певного процесу перемир'я, бо я особисто не вірю, що навіть при перемир'ї, оголосивши вибори в зоні АТО, що ми здобудемо якісь результати правдивого, об'єктивного голосування там. А дати можливість сьогодні узаконити тероризм і тих, хто там представляє терористів в цій зоні, і ввести їх фактично
є потенційна можливість надати їм статус народних депутатів. Бо це буде все названо, що голосував народ, вони обрані тепер же, тобто вони стали легітимні, і тепер той самий Захарченко або там інший якийсь негідник, який є, він завтра стане народним депутатом і офіційно може як рупор вещати про свою позицію. Це теж реальні речі, які треба розуміти. Тому я думаю, що побачимо завтра, як, в якому руслі буде розглядатися саме це питання в Верховній Раді. Зрозуміло одне. Зрозуміло одне, що як би їх не назвав, ті сили все одно на вибори прийдуть сили проросійські. Однозначно. Однозначно. Українська влада там, по-перше, сили АТО там не контролюють цю територію. Відповідно, і вибори будуть не контрольовані українською владою. Вони будуть контрольовані російською владою. І результат тому я кажу, можна було простіше ці регіони просто вивести з самого виборчого процесу, бо знову ж таки вивести ці регіони із виборчого процесу вже тепер, я так думаю, що не вдасться. Чому? Тому що я переконаний, що цей закон про особливий статус надасть можливість там проводити вибори і, можливо, навіть і до Верховної Ради вже цього скликання. Вже висуванці навіть там є. Вже є висуванці. І знову ж таки, це буде подібне на те, що просто-напросто російські сили просто втягуються в українську політику. Абсолютно. Тобто партія регіонів і комуністи, які сьогодні не пройдуть, вже зрозуміло, по списках в Верховну Раду, замінятимуться терористами з ДНР і ЛНР. Ще гіршому варіанті, ніж то, що могло потенційно бути. Тоді в мене випливає ще одне запитання. Зона АТО – це є частина, так, Донбасу. А особливий статус поширюється на весь Донбас. Отже, чи нема тут ризику, що українські території, які зараз контролюються українськими військовими, після виборів також будуть контролюватися вже оцими людьми, які прийдуть там до політики, які будуть проросійські і, можливо, навіть ті ж самі терористи? Справа в тому, що от в мене якраз є мінські протоколи стоять. Значить, особливий статус буде надаватися окремим районам Донецької і Луганської областей України. Це не в цілому області. Не в цілому областей. Але не виключено, що ці райони будуть розширені до цілої області. Ну, тому що навіть період перемир'я, ми з вами кожен день чуємо, як просуваються обстріли, розширюються, все-таки російські загарбники намагаються розширити цю територію для того, щоб отримати більше землі під цей статус. Я був буквально там на 2 дні після перемир'я в Маріуполі, ось, і чув особисто, як на околицях місця розривалися гради зі східної сторони, від сторони Азовська, захопленого терористами російськими військами. Тобто, насправді, ми розуміємо, що перемир'я, воно на папері, так, воно потрібно було для обміну військових, але треба готуватися, якщо ми хочемо миру, треба готуватися до війни. І поки Україна не відновить своїх суверенів, своїх кордонах, доти постійна буде загроза просування, навіть прикриваючись перемир'ям чи будь-чимось, просування російських військ далі в глибину території. Пане Валерій, чи ви погоджуєтесь, що щоб був мир, треба готуватися до війни зараз? Ну, безумовно, це є класична формула, і світ проходиться не один раз, розуміючи це. Але треба розуміти і те, що світ міняється, і геополітика, скажімо, вона із середини 20-го століття, і сьогоднішня, початку 21-го століття, в світі постійно відбуваються новації, в тому числі політичні. І я вважаю, що сьогодні без прийняття конкретних рішень Україною по нашому вступу в НАТО, по нашому шляху до Євросоюзу, це той фактор стримуючий для будь-якого агресора, який просто як механізм захистить нашу державу. Тому це питання не можна просто розглядати в контексті Україна-Росія. Ми мусимо себе чітко визначити в системі координат європейських, де ми і з ким ми. І саме цей фактор, як на мою думку, буде тим стримуючим фактором, ну, ми розуміємо, для головного агресора, який є на наших кордонах, це явно не Молдова, не Польща і не інші. Ми розуміємо, про що ми говоримо. Пане Олександре, ваша думка, чи не виступає зараз Україна таким собі м'ячиком для пінг-понгу між Західним світом і, власне, Росією, їхні домовленості?
ми в цій дуже цікаво. Ну, десь воно подібне на це. Тобто наші політики, в принципі, намагаються щось робити, але звичайно, що політика, дипломатія Європи, дипломатія Росії є значно старшими, мають свої традиції. Українська дипломатія відносно молода, і їй важко, тим більше в таких складних ситуаціях, десь зберігати свою ідентичність, зберігати своє лице. Десь так. Валерій. Ну, зрозуміло, що питання миру і подальших, скажімо, військових дій, чи їх зупинення, чи відновлення, це сьогодні не лише справа України, це справа дійсно ключових гравців геополітики, Сполучених Штатів. Бо бачимо, що невпевненість Європи і постійні висловлення стурбованості, вони вже викликають тільки сміх. Угу. Ось. Я останні пару місяців спілкувався, мав можливість спілкуватися з декількома провідними парламентарями європейських країн в рамках певних проєктів, які висловлювали однозначну позицію. Ми, якщо хочете військової підтримки, будь ласка, до Сполучених Штатів звертайтеся. Тільки так. Ми будемо економічними санкціями, ми будемо там сваритися, ну-ну-ну, пальцем махати на Росію, але воювати, це, зокрема, і Австрія, керівник найбільшої парламентської фракції в Австрії, от недавно буквально підтвердили ці речі. Так, ми спілкувалися і з офісом канцлера Меркель, з всіма ключовими людьми, які по, скажімо, східній українській політиці дають їй інформацію, аналітику. Ось, і так, вони дійсно серйозно відчувається залежність від російських енергоносіїв в першу чергу, зацікавленість в цих енергоносіях. І тому для стримування військової агресії Росії сьогодні питання співпраці з військовим блоком, зокрема з НАТО, в першу чергу з НАТО і Сполученими Штатами і їхніми збройними силами, ось це зрозуміло для нас питання виживання України як держави взагалі. Ось. І тому що країни Прибалтики, які вже були під радянським ігом, вони сьогодні найбільш, ми чуємо, так, голосні заяви, навіть готові там скеровувати своїх сюди військових. Країни чим далі. Нам ще йти, звичайно, до цієї безпекової політики. Ми зараз робимо паузу для реклами, ми повернемося буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся, це програма «В об'єктиві», мене звуть Ярина Матвій.